Змінилася нормативна база, в першу чергу змінилося положення про інклюзивно-ресурсний центр. Дане положення затверджено наказом Міністерства освіти і науки України, тому є необхідність внести зміни до статута інклюзивно-ресурсного центру. Що саме змінюється? Я коротко акцентую на цьому увагу. Перше, змінюється фактичне місце перебування інклюзивно-ресурсного центру. Тобто наразі вони переїжджають за адресою вулиця Соборна, 107. Далі, є певні зміни щодо обслуговування осіб з особливими освітніми потребами. Тобто, якщо до цього часу здійснювалося обслуговування осіб лише безпосередньо Смілянської територіальної громади, то тепер може здійснюватися обслуговування і інших територіальних громад, але про це керівник має обов'язково повідомити засновника, а також управління освіти не пізніше 15 числа наступного місяця з моменту подачі заявки на проходження відповідно там консультації чи інших видів. Далі, іще які зміни вносені. Існує так звана автоматизована система інклюзивно-ресурсного центру. Тобто це електронний перелік всіх тих осіб, які будуть подавати заявки на отримання консультацій та консультативних висновків. Також можу сказати, що змінилася сама комплексна оцінка. Якщо до цього часу всі особи з особливими освітніми потребами отримали однакову кількість годин на корекційні заняття, то вже наразі визначені 5 типів труднощів. Тобто в залежності від діагнозу будуть визначатися різна кількість годин на корекційні заняття. Також множаться зміни до кадрового складу, а саме, попередньо керівник інклюзивно-ресурсного центру приймався на конкурсній основі на 3 роки. Наразі буде прийматися на 6 років. Змінилися вимоги і до працівників інклюзивно-ресурсного центру. Попередньо це були консультанти, які приймалися на роботу на конкурсній основі. Тепер це будуть фахівці, які повинні мати відповідну освіту і відповідні вимоги. І приймаються вже на роботу безпосередньо самим керівником.